16 тисяч – саме стільки унікальних експонатів зберігаються в музеї на річці Міус. Тепер народ може втратити безцінні свідоцтва героїзму, відваги та любові до рідної землі, захисників вітчизни. Видите, як у состоянии? Потолок промерзает, опадает вот эта вся штукатурка, клеена, вот видите, опадает все, стекла несет снег. Все, конечно, экспонаты приходят в негодность. И если резко изменить вот это все, оно, конечно, пропадет. К весне многие экспонаты придут в негодность. Проблеми в музеї розпочалися, коли державну збагачувальну фабрику замінили приватні власники ЗАТ «Яновське» і вирішили, що музей для них тепер буде тягарем. І з осені музей припинив приймати відвідувачів. 1 октября сказали, що нам музей не нужен, і ми світ відключаємо. 1 октября відключили світ, і по сей день, як ви бачите, експонати пропадають, тому цвіте все, дощ заливає, сніг. Тепер музею потрібно заключити договір з «Укренерго», та вочевидь, якщо його вдасться заключити, потрібно буде сплачувати не тільки за споживання електроенергії, але й за користування лінією. Лінія, от ця, по якій йде напряження електроенергії, оказалась безвкусною. І щоб взяти «Укренерго» свою собственность, эту линию, это большая процедура. Это надо было согласие Киева, Укрэнерго, потом областного Укрэнерго. Ну и вот это все затягивается по сегодняшний день. За словами Олександра Бузини, тепер електроенергія буде обходитися близько 4 тисяч гривень на місяць, що для невеликого бюджету музею забагато. Это как решить вопрос із полком, в состоянии ли исполку. Тут видите еще, ну, да. В состоянии ли исполком платить ежемесячно 4 с лишним тысячи за использование электроэнергии. Олександр Іванович розповів, що музей добре підготувався до зими, але відсутність електрики зруйнувала всі плани. Нам виділили для приобретения от отопительных приборов. Ми закупили 20 конвекторов. Закупили капель. Так, и все. Ну, шторы в этот музей закупили около 6 тысяч. Красивые, вы видели, какие. Очень красочные. То есть, при появлении света, при появлении энергии, мы музей приведем хотя бы надлежащий порядок. Від відсутності електрики страждають не тільки експонати. Охоронці по 12 годин проводять у приміщеннях з температурою близько нуля, без можливості навіть зігріти води. Також існує проблема з відсутністю транспорта. Працівникам щодня приходиться долати відстань близько 16 кілометрів пішки. Але Олександр Іванович запевнив, що всі працівники музею, яких з 40 залишилося лише 16, сподіваються, що до 65-ї річниці Великої Вітчизняної музей відкриє свої двері всім бажаючим та не втратить неоцінені пам'ятки історії. Анна Скоробагатова, Віталій Чурбаков. Новини телекомпанії «Луч».